Козацьке коло на Хортиці готується приймати шанувальників музики. Саме тут, 27 та 28 серпня, відбудеться фестиваль «Саунд». Вперше його проводили в 2019-му на аеродромі у селі Широке. Після перерви він повертається в оновленому форматі. В этом году фестиваль «Саунд» – это мультижанровый такой формат. Два дня, две ночи. Ну, преимущественно это все-таки где-то альтернативные жанры музыкальные. Рок, хип-хоп, этно. И отдельная ночная сцена с иностранными привозами, с Германии, с Франции. На головній сцені впродовж двох днів очікують 13 українських і закордонних виконавців. Серед них «Бумбокс», «Бахрома», «П'ятниця», «Оторвальд», «Нойз МС». Окрім власне музичної програми, для гостей фестивалю готують різні локації для розваги і відпочинку. Віддихнути можна піти на фудкорт, або піти в зону барів, партнерам, комфортно розміститися, випити коктейль, прохолодні напитки, або вкусно поїсти. Фестиваль, время работы фестиваля с каждый день там, с 16-17.00 и до 8 часов утра. Главная сцена работает с 5 часов вечера до 12 часов ночи и с 12 часов ночи до 8 утра идет уже ночная сцена. Козацьке коло, де відбуватиметься фестиваль, нещодавно реконструювали у межах проєкту «Відродження Хортиці». До розробки концепції перетворень долучився «Метінвест». Компанія підтримує не тільки розвиток інфраструктури, а й освітні та культурні проекти на острові. Тому і стала генеральним партнером «Саунду». Організатори фестивалю працюють на локації вже 10 днів. До свята музики територію готують з півтисячі фахівців. Здесь задействовано очень много разных структур. Кто-то отдельно привозит сценический конструктив, кто-то экраны, кто-то свет, кто-то звук. Вот. Кто-то занимается декором, кто-то занимается инфраструктурой фестиваля, кто-то дизайном. На данный момент у нас сейчас, вы видите, идет строительство главной сцены, вип-зоны, технических конструкций партнеров. Завтра мы приступаем к строительству баров, организации фудкортов. Также ожидаем приезд аттракционов. Мини такой лунопарк будет. Організатори фестивалю «Саунд» намагаються зробити територію максимально комфортною для відвідувачів. Розрахована вона на 8 тисяч людей. Сюди від зупинки проспект Металургів курсуватимуть безкоштовні автобуси. Марія Маркеляна, Андрій Позняков, ТВ5.